вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Урок для вчителя». Говоримо ми сьогодні і надалі про мистецьку освіту та її впровадження у новій українській школі. І з великою радістю представляю вам наших сьогоднішніх гостей. Отже, Комаровська Оксана Анатоліївна, доктор педагогічних наук, завідувач лабораторії естетичного виховання і мистецької освіти Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук. Доброго дня, пані Оксана. Рогозіна Вікторія Валентинівна. Доброго дня, пане Вікторію. І представляю вас, провідний науковий співробітник лабораторії дошкільної освіти і виховання Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України, головний редактор журналу «Мистецтво і освіта». Мої вітання, шановні глядачі. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і насамперед, наскільки важливо є мистецька освіта для вчителів, які навчають дітей у новій українській школі? Пані Оксана. Дуже цікаве запитання. І в ньому я почула два запитання. Наскільки важлива мистецька освіта для вчителя, який навчає дітей мистецтво? І наскільки вона важлива для вчителя, який навчає дітей не лише мистецтвами, а всьому іншому, що діти мають взяти і чого навчитися. Да? Це різні питання. І на перший погляд так просто відповідь на них можна дати. Але насправді не дуже просто. Тому що подивіться, ми всі живемо у вирі якоїсь мистецької інформації. Да? І все більше, і більше, і більше. І здається, що ми і так її поглинаємо, і так розуміємо, і так знаємо. Насправді ж мистецтво – це не є тільки розвага. Мистецтво – це є тренування душі, тренування почуттів. І дитини, і дорослого, і родини в цілому. А це просто так не буває. Цьому треба вчити. Вчити вчителя, який прийде до дітей, вчити того вчителя, який не є таким аматором, як і діти, і дітей, і вчити професійно. Ну, це якщо так коротко. А якщо ми будемо конкретизувати далі, то от ми зараз стоїмо перед складними питаннями, як оця ідея мистецької освіти буде розгортатися далі по-новому в цій новій українській школі, про яку ми так багато говоримо тепер і на телебаченні, і в пресі, і на семінарах, і батьки між собою, да, і діти знають, що вони навчатися прийшли в нову українську школу. Да. Отут постає у нас багато цікавих питань, тому що багато чого. От я не знаю, може, якісь конкретні речі, які цікавлять мукачівських вчителів, закарпатських вчителів, то ви мене перебиваєте, питаєте, але от завжди запитують вчителі, а що у нас так от докорінно все змінилося? То насправді все змінилося докорінно? На перший погляд змінилося. А з іншого боку, якщо уважно проаналізувати, що саме змінилося, то, знаєте, мистецька освіта, вона має такі глибинні традиції. Традиції – це дуже добре. Це те, що відібрано часом, абсорбовано, і те, що приходить найкраще до нас. Да? Але воно має розвиватися. І от просто йде далі розвиток. Ми просто переглядаємо деякі позиції з погляду сьогоднішньої нашої ситуації, яку ми маємо в суспільстві. А що ми маємо? А ми маємо дитину, яка дуже часто буває розгубленою в світі, яка має вийти зі школи і бути самостійною в тому, щоб приймати рішення, вибудовувати своє життя, і щоб ця дитина в тій навалі різноманітної інформації і в тих процесах, коли наше життя комерціалізується, щоб вона не втрачала себе і свої почуття. І отут зміщуються акценти в підходах до мистецької освіти. По-перше, якщо нас дивляться вчителі, а я так сподіваюся, що більше вчителів нас дивиться, да, і батьків, коли ми раніше говорили про зміст того, що має дитина засвоїти за всі роки з мистецтва, то багато чого. Але ми давали якийсь перелік творів, якийсь перелік там, я не знаю, що ми маємо прослухати, переглянути, в які музеї піти. Все воно залишається, чим більше, тим краще, і світогляд дитини розширюється. Але тепер ми говоримо зовсім про інші речі. Ми говоримо про дитину, яка має навчитися розуміти себе через мистецтво і мистецтво через власні почуття. Вона має навчитися
вибудовувати свої стосунки з мистецтвом, а через твори мистецькі, так, з усім світом, з життям, з друзями, з батьками, просто з природою, та з космосом, з чим завгодно. І отут виходить, що у нас не стільки, скільки ми дамо дитині зовні, на неї навалимо, щоб вона обов'язково тут занурилася, пізнала, скільки змінимо сам підхід до того, як дитина має розуміти себе через мистецтво. Оце поняття саморозуміння, самопізнання, самотворення, самокоригування, самовибудовування, воно виноситься на перше місце. І від цього йде взагалі вся система змін в тому, що дає нова українська школа. Власне, про нову українську школу за кілька секунд ми поговоримо. Пані Оксано, вибачаюсь, пані Вікторія, не можу вас не запитати. Ви працюєте співробітником лабораторії дошкільної освіти і виховання. Як сказала пані Оксана, мистецтво – це ніби пізнання всього найкращого, що є, так, у нашому світі. Але великий шлях дитини у світ починається саме з дошкільного виховання, так? Що так, тут показуєте? Так, абсолютно вірно ви зазначили. І я можу сказати, що концепція нової української школи, власне, зміни, які зараз відбуваються на початковій ланці системи освіти, то вони, звичайно, зачіпають і дошкільну ланку. Тому що, власне, пізнання мистецтва починається саме з цієї ланки. І, звичайно, ті зміни, які торкаються цієї початкової школи, вони не можуть не вносити певні зміни і в цю ланку. То, власне, що ж мають робити вихователі в цьому? А я хочу сказати, що дійсно ці позиції, які зазначила Оксана Анатольна, вони дуже важливі і дуже добре, щоб їх розуміли вихователі. Адже мистецтво виступає дійсно таким стимулом для того, щоб діти вже в дошкільному віці могли взаємодіяти між собою, вчилися таким життєвим, скажімо, компетентностям, вміли виражати своє емоційно-ціннісне ставлення. Оті ті придбані знання, навички, вони могли використовувати в своєму спілкуванні з іншими дітьми, з своїми ровесниками. І вміли ще самовиражатися от з цією приставкою «саме», а твори мистецтва стимулювали їх до цього. Власне, ви є головним редактором журналу «Мистецтво і освіта», так? Розкажіть трошки більше про нього і як він стає в нагоді і вчителям, і вихователям, і загалом для тих людей, які не байдужі, власне, самоосвіта, самовиховання і батькам, там, скажімо, іншим зацікавленим. Хочу сказати, що журнал «Мистецтво і освіта», він має давні традиції і створювався ще в 1996 році, скоро ми відзначимо 25-літній ювілей, і він створювався саме на допомогу вчителям мистецтва. Ми пам'ятаємо 2000-ні роки, коли тільки галузь мистецтва почала започатковуватися і, скажімо, набирати такого розвитку, тоді вводилися якраз інтегрований цей підхід. І журнал створювався якраз для того, щоб стати таким потужним, підготувати платформу, вірніше, для надання вчителям навчально-методичного забезпечення. Саме в цьому журналі в 2000-х роках друкувалася концепція художньо-естетичного виховання, розроблена фахівцями лабораторії естетичного виховання, тоді під керівництвом Людмили Михайлівни Масол, яка була завідувачкою цієї лабораторії. І, власне, через журнал пройшли такі дуже важливі державні нормативні документи в галузі освіти. Це державний стандарт початкової школи, це і програми, які тоді почали створюватися, це і календарні планування. І ці традиції живуть до сьогодні. Сьогодні вчителям початкової школи, як ніколи, потрібні такі орієнтири, які б допомагали їм в цьому величезному такому вирі, да, відшукати ті правильні позиції, відповідно яких слідувати. Тому я хочу сказати, що журнал якраз і унікальність його полягає в тому, що це науково-методичний журнал. Тобто тут друкуються статті науковців, відомих фахівців-провідних в нашій галузі, які допомагають вчителям саме з теоретичними позиціями, які допомагають якраз подати оті орієнтири, як це робити. І також, звичайно, що тут публікуються статті авторів програм, підручників, які допомагають методично подати представлені позиції. А також надзвичайно важливу таку інформацію, яка стосується, наприклад, от таких
моментів, як оцінюватися, як оцінювати учнів зараз в галузі мистецтва. А не можу не сказати, оскільки сьогодні сидить з нами автор, яка Оксана Анатольовна Комаровська, яка представила нам статтю в останньому нашому номері «Мистецькі досягнення». Як оцінювати надзвичайно тонку галузь мистецтва, як допомогти дитині в цьому з тим, щоб її і піднести, відмітити її досягнення, а з іншого боку теж правильно, скажімо, це зробити, з тим, щоб її не поранити, з тим, щоб навпаки надихнути в цьому. Будь ласка, запрошую вас. І ще хочу сказати, що, звичайно, оскільки я від журналу буваю дуже на величезній кількості семінарів, різноманітних, сама проводжу теж майстер-класи, я знайомлюсь з дуже цікавими людьми, з дуже цікавими авторами. І вони друкують свої матеріали у нас в нашому статті. Не можу не сказати, що влітку в нас була організована Миколаївським інститутом післядипломної педагогічної освіти 12-та школа методичного досвіду, яка теж традиційна, яка зібрала навколо себе величезну кількість фахівців нашої галузі з усієї України. І, власне, на цьому заході ми теж знайомилися з авторськими підходами. У нас були присутні автори підручників і мистецтва для 10 класу, 11-го. Для першого і для 10-го. І для першого класу. І якраз з перших вуст наші методисти обласні мали можливість познайомитися з цими підходами, задати запитання. І найцікавіші статті ми опублікували в нашому журналі. Тобто, сучасні вчителі можуть довіряти цьому журналу в плані того, що тут друкуються нормативні документи, тут друкуються методичні вказівки від фахівців Міністерства освіти і науки, Інституту модернізації змісту методів навчання. Вони знайомляться з підходами в практичних статтях і можуть це з успіхом використовувати в своїй педагогічній роботі. Можна я доповісти, якщо ви дозволите? От ви запитали про наступність між дошкільною освітою. І от я хочу звернути увагу всіх батьків, які дивляться, і вчителів. От здібності дитячі, да? От коли вони виявляються? В різні періоди життя. Але мистецькі здібності дуже рано. Найперше, коли ми можемо говорити, що дитина має схильність або здібності до якоїсь діяльності і можемо навіть прогнозувати певний успіх, це якраз мистецькі. І серед мистецьких це, ну так, найперше це музичні здібності. Ми вже в 3-4 роки можемо говорити про те, що дитина десь здібна, можливо, навіть більш-менш обдарована, да, в мистецтві. Саме в музичному мистецтві. І це важливо, це важливо. І в тому, що стосується оцінювання, дуже часто вчителі, по-перше, ви хотіли запитати, так, я вгадала. Тому що тут Вікторія згадала, я намагалась це пояснити, сказати точно, як дати рецепти, зараз важко. Зараз ми з вчителями обговорюємо всі ці питання. Але це питання виникає. Виник такий термін, точніше, він не сьогодні виник, да, а з'явився, але вже певний час, ми про нього все більше і більше говоримо, як мотивувальне оцінювання. В документах міністерських воно прописано як формувальне. Тобто ми, оцінюючи дитину, її досягнення, формуємо її як особистість. А я б сказала, що от мотивувальне, ми її мотивуємо розвиватися. От в чому суть цього оцінювання. І тому, да, вчитель собі буде мати, там, знаєте, та три пишемо, а два, ще пам'ятаємо, десь собі замітили, і порівнює щось з чимось там, з тими стандартними, точніше, традиційними такими підходами до оцінювання. Для чого? Для того, щоб він мав орієнтир, чого прагнути в роботі з дітьми. Але дітям потрібні такі давати, а вони хочуть мати оцінки, бо їм потрібна підтримка, їм потрібно, щоб їх оцінювали. Вони раді, коли я сьогодні старався, мене похвалили. Це вже оцінка. І тому ми спробували розробити отаку шкалу оцінювання, коли ми
даємо, не ставимо 5, 4, 3, 2, 1, бо 12, да? А даємо дуже добре, ти молодець і так далі. Але рано чи пізно ми маємо переходити і до оцінювання бального. Але переходимо до того бального оцінювання, коли дитина вже може сама себе оцінити, да, свої досягнення. Тобто ми її мотивуємо не тільки розвиватися, а й адекватно оцінювати свої можливості. Але тут я передбачаю ще одне ваше запитання у зв'язку зі здібностями. Так, якраз про це хотіла запитати, що як, власне, не поранити ніжну дитячу душу і навпаки виокремити її здатність до чогось. Як вчитель має це розгледіти і чому ви вчите, власне, вчителів, педагогів, вихователів, як десь можливо знайти те зерно? Адже ми бачимо, що сучасні діти зовсім не такі, якими вони були ще років 20 тому, так? Діти змінюються, але поняття здібностей, воно для нас залишається, як ми їх маємо враховувати в оцінюванні дитячих досягнень. Ну, дивіться, в нас є загальна мистецька освіта, куди занурені всі діти. Він дуже яскраві здібності, оця дитина має, хлопчик чи дівчинка, в музиці. А цей не має таких здібностей, але він розвивається в математиці яскраво, правда? Але ми їх всіх однаково занурюємо. І тут перед вчителем стоїть, по-перше, не поранити, та, не образити, не принизити, а мотивувати. Значить, ми оцінюємо те, до чого ми дітей мотивуємо. Якщо ми мотивуємо дитину пізнавати, слухати, сприймати, то ми вже і оцінюємо, наскільки дитина прагне саме цього. І у нас є загальна мистецька освіта, є спеціалізована освіта, є творчі колективи, куди діти приходять, і там, де є мета розвивати їхні здібності для того, щоб вони досягали якогось високого результату. Можливо, хтось з них піде в професію, там, музиканта, художника, танцівника і так далі. В загальній мистецькій освіті ми розвиваємо їхні здібності, але це у нас інструмент для того, щоб розвивати їх в загальноестетичному плані. Тобто різний підхід до того, щоб розпізнавати здібності. А якщо дитина яскраво здібна в якомусь виді мистецтва, то зрозуміло, що ми будемо її і стимулювати, і давати їй можливість, і підказувати, можливо, їй треба піти кудись і ще більше розвиватися в цьому плані. Так? Це перше. А по-друге, от Вікторія сказала от про що, що в 2000-ні роки почалося становлення галузі, не мистецької галузі, так? А ну, то ідеї інтегрованої мистецької освіти. А в чому тут я бачу стосовно здібностей? Ми всі полімодальні в своїх здібностях. От якщо ми візьмемо якусь таку яскраву особистість, в неї буде обов'язково. Це буде Семен Степанович Гулак-Артемовський. Да? Наш український композитор, яскравий автор опери «Запорожець за Дунаєм». Але він був першим виконавцем московській прем'єрі роль партії Руслана в опері Глінки Руслана Людмила, блискучий співак. Він грав в драматичних виставах, да? Він сам писав п'єси, він займався медициною, успішно народною медициною, і ще був прекрасним інженером, тому що він подав в Петербурзі в свій час на розгляд Академії наук проєкт водогону петербурзького. Його розглядали. Я не знаю, що правда, яка була його доля. Це про що говорить? Що в кожній людині є різні здібності. У нас батьки що? От я ходив в музичну школу, і ти, донечка, підеш. А донечка хоче йти танцювати. Хоче танцювати. А ти занурюй дитину, для чого такий поліхудожній підхід, занурюй дитину взагалі в цю мистецьку палітру, і буде видно, до чого у неї схильності і здібності. Тобто це плюси такого інтегрованого підходу до освіти. Але тут є і небезпечні речі, на жаль, які трапляються в нашій так, чиновничій сфері, так скажімо, да, в такій, коли у нас не вистачає годин, бракує годин на те, щоб навчати дітей іншим наукам, давати їм знання, і намагаються забрати це так підсупити від того, щоб занурювати дітей в мистецтво. Цього не можна робити категорично. Це не просто не можна, це злочинно. Це злочинно. І тому от ми говоримо про інтегрований курс мистецтва, пам'ятаючи, що туди закладено різні види мистецтва.
різні, які не можна у дітей відбирати. Пані Оксано, пані Вікторія, не можу вас не запитати. Ви навели чудовий приклад Гулака Артемовського. Ми бачимо, що всі талановиті люди талановиті по-своєму, той же Тарас Шевченко, Леонардо да Вінчі, всі на білому світі. Власне, наскільки ми всі розуміємо концепцію нової української школи, так, співавторами якої вас можна назвати, так, власне, полягає в тому, аби дитина була всебічно розвинута, аби вона в тому числі і в мистецькій освіті мала добрі, гарні знання, і аби вона була розвинута і вміла малювати, читати, писати, швидко рахувати, але не тільки щоб вона це вміла, аби це вона використовувала в сучасному житті, у своєму житті, аби це дійсно було потрібно. Як це все впроваджується у новій українській школі? Давайте я вам скажу. На чому будується, ну, на деяких, але те, про що ви запитали, це ми одразу ж виходимо до поняття компетентності. До речі, не всі вчителі розуміють, що таке компетентності. Ми намагаємося пояснити, але компетентність – це не є, як ми колись говорили, знання, вміння, навички. Ми не знання даємо дітям через мистецтво. Так? Ми їх навчаємо бути самостійними, приймати рішення, навчатися, все життя пізнавати себе, світ там і так далі. Так от, компетентнісний підхід, він якраз покладений в основу от ідеї нової української школи. Ну, як в законі про освіту, як в концепції цієї школи прописана ціла низка компетентностей, серед яких є культурна компетентність. На мій погляд, ця культурна, вона охоплює всю решту. І її основою є якраз мистецтво. Це не одне те саме, але основою є якраз мистецькі компетентності і мистецтво як здобуття культурної компетентності. В чому ідея? Ідея в тому, що всі оці компетентності, екологічна, інформатична, і всі проходять через усі предмети в школі, через усі освітні галузі. І отут починаються надзвичайно складні речі, коли в нас відбувається підміна того, як ми на математиці будемо залучати мистецтво. Математики і говорять, нам це заважає. Да? Історики кажуть, нам заважає мистецтво. Для чого нам потрібно курс мистецтва, якщо ми на уроці історії можемо розказати про те, про те, про те. Це різні речі. Курс мистецтва потрібен для того, щоб пробудити, зачепити емоційну сферу дитини, через емоції дати їй нерозуміння, а занурення в мистецтво. Тому що незнання ми даємо про мистецтво, незнання про мистецтво. Якщо учителі, які нас зараз дивляться, ще раз уважно прочитають змістові лінії освітньої галузі мистецтва, то там якраз слово «знання» відсутнє. Там є сприймання, інтерпретація, я сприймаю світ, а для того, щоб його інтерпретувати, світ мистецтва, мені потрібні знання, і вони вводяться через сприймання. Я щось роблю руками, щось я співаю, танцюю, мені для цього потрібні знання, я їх здобуваю. Я комунікую це нове через мистецтво. Оця комунікація, цей діалог, як наші діти, які занурені в гаджети, і ми всі, до речі, також, та, ми поступово відриваємося від спілкування один з одним. І тому посилена оця лінія комунікації через мистецтво. Для цього теж потрібні знання. Тобто я здобуваю знання через те, що я їх переживаю. І оце переживання, воно далі може йти в різні освітні. На математиці пропускати мистецтво – це не для того, щоб поміряти пропорції тіла, якими вони були у Леонардо да Вінчі, як і інших митців, правда? От я наведу ще один приклад з вашого дозволу, якщо у нас є час. Мейерхольд писав статтю для молодих акторів і молодих режисерів. Блискучі дві статті, їх треба всім прочитати. І він наводить приклад. Я відчуваю, що моя вистава затягується на 2 хвилини. Це означає, що щось не так пішло в цій виставі. Не тому, що вона стала довшою, а тому, що втрачено темпоритм, який впливає на образ художній, а значить на сприймання. Тобто це впливає на художність. Оце щось близько до математики йде. Тобто це поняття художнього образу, якщо воно зникає, то не буде ніякої інтеграції через інші знання. Тому що мистецтво і твори мистецтва – це не ілюстрація математичних знань, фізичних і так далі. І ще один приклад, останній, якщо ви дозволите, Васнецов, 3 царівни підземного царства. Пам'ятаєте, хто ці 3 царівни? Картина, яка написана на замовлення Донецької залізниці, і корисні копалені мідь, золото і
вугілля. От через от таке осягнення, розумієте, от такі зв'язки мистецтва, коли йде через емоцію і образ, от на тому має будуватися інтеграція, інтегративний підхід. В новій українській школі це закладено от в цю, це одна з позицій. Я розумію, що ми сьогодні про все не зможемо поговорити. Але... Де, як і чому можуть навчитися вчителі нової української школи цим всім підходам, методикам? Де і як? Вчителів, якраз от сказала Вікторія про школу методичного досвіду. І тут у вас на Закарпатті проводяться семінари. І досить багато семінарів, де вчителів навчають цьому. Проблема в іншого. Ті вчителі, які вже зараз працюють в школі, вони проходять перетестацію, і вони навчаються, і вони спілкуються. А що робити з тими вчителями, які прийдуть завтра в школу, які закінчують педагогічні виші? Отут у нас проблема. Оці діти, сьогоднішні студенти, на мій погляд, от як я з ними спілкуюсь, вони не готові до того, щоб прийти в нову українську школу, тому що вони ще навчаються трішки за старими підходами. Скажімо так, ну, методики вони якісь осваюють, такі конкретні, локальні, там талановиті діти вчаться, талановиті у нас вчителі будуть приходити, але їх треба навчати вже зараз, поки вони ще студенти. От, на мій погляд, це у нас ще є проблема. Не міняються програми. Ви будете незабаром йти, так, пані Вікторія, будь ласка, ви я маєте що додати? Я хотіла просто доповнити, сказати, що я абсолютно згодна з вами, Оксана Анатольовна, але ж тут ще йдеться про активність самих факультетів, які запрошують фахівців, які дуже часто проводять, наприклад, конференції і запрошують тих фахівців, які можуть сьогодні дуже багато дати цим студентам, які завтра стануть до практичної лави, будуть виховувати і навчати дітей. І, власне, тоді студентам можна порадити приходити, бути активними учасниками цих семінарів і одразу впроваджувати, скажімо, в своїй такі маленькі ще педагогічні практиці, так, впроваджувати оці нові методики для того, щоб можна було одразу набрати і поповнити свій багаж, свою копілку цими новими прийомами, новими методами, опанувати нові технології. Тобто зараз ми йдеться про активність самих студентів. І знаєте, які можуть зараз реалізовувати вже оте гасло навчання впродовж всього життя. Це не означає, що вони в вузі отримають диплом, отримають пакет методик і будуть цими керуватися надалі. Ні, зараз таке гасло, така потреба всього життя. Навчайся протягом всього життя. Я тут згодна, але тут все ж таки треба додати. От, наприклад, той самий поліхудожній підхід. Ми зараз все ж таки навчаємо окремо вчителів музичного мистецтва, вчителів образотворчого мистецтва, правда? І вони зосереджені і правильно зосереджені на своїй фаховій цій сфері. А от в поліхудожньому плані в них не передбачено, в них є на деяких спеціалізаціях, тобто окремо ті, хто обирають цю спеціалізацію, а мали вони всі бути готові. І тут постає ще інше питання. Хто має навчати дітей мистецтва в школі? Так от, хто має навчати? Це надзвичайно актуально. Не так, щоб не ображалися вчителі початкової школи, от в початковій школі. Ну, поки що, коли вони проходять перепідготовку, вони дуже стараються, вони, але ж скільки готується вчитель мистецтва? Він готується в музичній школі, там, в училищі. 5 років він вчиться на музичному педагогічному факультеті, ну, 4 плюс там магістратура. Він освоює цілий комплекс різних предметів. І він з цим іде до дітей. Та? І все одно ми говоримо, що він має бути ще більш підготовлений. Для того, щоб навчати дітей співати, його треба правильно навчати і правильно співати. Щоб малювати, тобто він має бути підготовлений і самому правильно навчати, і правильно навчати, щоб дитина правильно це робила. Щоб він потім навчив дітей. Так. І виходить, що ми має бути підготовлений в самому мистецтві, в сфері мистецтва, як виконавець, як знавець мистецтва, багато чого. Він має бути підготовленим в психології творчості, психології мистецтва. І третє, він має володіти методиками. І четверше, він має бути підготовлений в плані от інтегративного поліхудожнього підходу. Це ще та вимога, яка сьогодні випливає. Це те, що поки що є такі
проблеми і задачі мистецької вищої освіти для тих, хто прийде до дітей, а вже говорити про вчителів початкової школи, які, на жаль, поки що ілюструють мистецтвом певні якісь моменти інших предметів. Тобто тут є така дилема. Де і як, тому що, на жаль, нашого часу вже залишається набагато, де як мають навчатися вчителі, скажімо так, вчителі початкових класів, які викладають в тому числі і мистецтво. Де для них проводяться курси, де вони можуть почерпати той матеріал, так? Журнал «Мистецтво і освіта», так, і інші, можливо, видання, можливо, якісь курси спеціальні, можливо, є якісь розроблені, не знаю, методики, методички. Передусім вони мають мати спочатку самі мати мистецьку освіту. От давайте відверто говорити, вони повинні мати мистецьку освіту, хоча б базову, а не лише прийти і якийсь там один семестр пройти якусь методику викладання музики, якщо вони не володіють інструментом і так далі, і так далі. Розумієте? Дуже мало семестр або два навчання гри на музичному інструменті або співу для того, щоб вважатися фахівцем в сфері мистецької освіти, йти до дітей. Тобто потрібно в педагогічних коледжах, в закладах, які навчають майбутніх вчителів, теж змінювати програми, так? Та все, треба змінювати підходи до того, хто піде до дітей вчитися. На мій погляд, і це такий переконаність, тому мають бути фахівці з мистецької освіти, яких в педагогічних вишах готують до навчання дітей навіть з дошкільної освіти, і початкової, і середньої, і старшої, і так далі. Звичайно, що такі трансформації мають відбуватися і в системі і ППО, займаються перепідготовкою цих вчителів. Звичайно, що зараз вони отримують, методисти їх навчають, наприклад, як це було в Миколаївській школі, де методисти отримали сертифікати, який дає право навчати, займатися такою перепідготовкою на місцях, в обласних центрах. Але, звичайно, що там теж йдеться зараз про трансформації, про зміни. Тобто вся система абсолютно має змінюватися, починаючи від дошкільної ланки і закінчуючи вже системою ІППО. Без сумніву. Бачите, дошкільну почалося, початкова школа почала. Зараз іде розробка стандарту середньої освіти, там вже дуже скоро і старша школа. Мені ще хотілося зачепити такий ще аспект проблеми, про який ми сьогодні не говорили, це батьків. Хотіла запитати про програму «Впевнений старт» і те, що робити батькам, адже вони потрапили в зовсім нові умови. Ви знаєте, дійсно, в рамках цієї програми, її навчально-методичного забезпечення, мабуть, вперше звернули увагу на такий аспект, як взаємодію вихователя, власне, з батьками. І вперше в рамках цього проєкту, я хочу сказати, що все навчально-методичне забезпечення було, мабуть, розроблено, от я можу показати. Це програма, це книга вихователя, з якою працює безпосередньо вихователі, а це книга дошкільника, з якою працюють діти. Вона така кольорова і передбачає дуже багато цікавої інформації, цікавих завдань для виконання дітьми. Повноцінною частиною цього комплекту є альбом з художньо-творчої діяльності. Якраз він передбачає повноцінну таку художньо-естетичну діяльність. От бачите, він такий кольоровий. І, власне, ще однією частиною цього комплекту – це «Впевнений старт» – книга для батьків. Оскільки, дійсно, ця програма передбачає тісну співпрацю для того, щоб батьки могли з дітьми обговорювати різноманітні твори, виконувати цікаві завдання, простежувати і робити сумісне портфоліо. І я дозволю собі пригадати слова Дені Дідро, який говорив, що країна, в якій образотворчому мистецтву, малюванню, власне, навчають точно так же, як письму, вона досягне дуже багато чого. І хочу сказати, що якраз лінія образотворчого мистецтва в рамках цієї програми дуже досягнена повноцінно, тобто вона не йде десь на задворках, як і, власне, вся художньо-естетична лінія, а представлена повноцінно. Тож, батьки, які можуть слідкувати за успіхами своєї дитини, долучатися до цього і брати безпосередньо таку участь. Діти, які в рамках
цієї лінії можуть спілкуватися між собою на теми мистецтва, долучатися до групової взаємодії, виконуючи різноманітні колективні проекти, обговорюючи картини в різноманітних техніках. Те, що потім в школі пішло цю комунікацію через мистецтво. Це є фундаментом. Фундаментом для того, щоб далі діти в початковій школі якраз розвивали оцей спектр величезних здібностей мистецьких. Тому я хочу сказати, що власне програма «Впевнений старт», вона й була розроблена групою фахівців під керівництвом доктора педагогічних наук Тамари Піроженко, саме для того, щоб забезпечити оту наступність і в мистецькій освіті також прокласти такий місток між дошкільною і початковою ланками і забезпечити і цю лінію також. Пані Вікторія, пані Оксано, не можу вас не запитати. Ми бачимо, що нова українська школа працює, запрацювала вона, ну, власне, з відгуків батьків, ми чуємо, що успішно, так? Тому що діти мають зовсім інші методи навчання, діти більш розкуті, діти більш вільні, можливо, багато речей ще не зрозуміло, так? Але які ви вбачаєте позитиви в цій реформі і наскільки вона була потрібна? Зокрема, у сфері мистецької освіти. Ну, вона мала бути потрібна. Знаєте, це не є поламати те, що було. Ні, я вже про це сказала. Це продовження традиції. Тому що от про той компетентність підхід, от наша лабораторія почала говорити ще наприкінці, ну, ні, десь на початку 2000-х років, да, десь в 2009-му вже вийшли перші книжки про цей компетентнісний підхід. І от тепер він реалізується вже на всеукраїнському такому рівні. Тобто це не є нове. Нове є те, що змінився підхід до дитини. Якщо раніше ми говорили про зміст освіти, як про набуття певної суми знань, то тепер ми говоримо про дитину, яка набуває ці знання. Звісно, що це те, що я зараз сказала, потребує розшифровки, ми в межах однієї передачі не скажемо. Але вчителі, які читають уважно типові освітні програми, обидві в мистецькій частині, вони дуже схожі, тому що ми намагалися зробити так, щоб не було конфлікту, щоб вчителям не довелося обирати, щоб вони не стояли і не знали, розгубленими не були. От, уважно читати, там дитина передусім. 5 сонат Бетховена вона почує, чи 2 сонати Моцарта і 3 сонати Бетховена. Це не має значення. Має значення, що вона винесе для того, щоб вона могла змінювати себе. От, свідомо. Маленька дитина. Дитина. Від маленької до дорослої. Пані Вікторія, як говорять, що дійсно в центрі дитини цей дитиноцентричний підхід разом з діяльністю, середовищним, з компетентнісним підходом. Вони актуальні дійсно зараз, і про це ми простежуємо цю наступність. Це закладено і в дошкільній ланці, це є і в початковій освіті зараз, в початковій ланці. І ще, можливо, рано говорити про такі великі результати цього, адже програма і, власне, концепція тільки почала торувати свій шлях, звичайно. І тільки при такій взаємодії всіх батьків, педагогів, викладачів вищої школи, ми зможемо досягти і науки, без обов'язково науки, ми зможемо, скажімо, вже говорити потім про такі наявні великі результати. А практики мають працювати дійсно з науковцями, науковці мають дослухатися до практиків. І батьки, які мають не просто висувати якісь вимоги, а теж з розумінням і з такою дуже уважністю ставитися до цих всіх новацій, але і відстежувати і працювати теж на свою дитину, не відсторонюватися від неї, що це не наша справа, це справа, школи, дитячого садочка. Це проблема взагалі, тільки в такому тандемі. Да. Тоді можна говорити і про розвиток дитини, і про розвиток її здібностей. Адже батьки теж помічають перші такі порухи, не тільки вихователі, не тільки, наприклад, вчителі. Правда ж? Батьки помічають, що діти стають особистостями, діти стають вільними особистостями, так, які вміють мислити раціонально, вже десь, можливо, вони не так бачать себе в цьому великому світі, як, скажімо, ще ми, коли навчалися свого часу. На жаль, час нашої програми завершується. З чим звернутись до закарпатських вчителів, до ваших колег, до педагогів, до батьків, в першу чергу, тому що це теж дуже важливо. Пані Вікторія. Ну, мені дуже приємно. Я знаю, що і до програми «Впевнений старт» долучилися взагалі західний регіон дуже
активно, і Закарпатська область також. Я хочу побажати, щоб вихователі були активними. Адже активність – це така, знаєте, риса, яка здатна діяти, ну, чудеса, можна сказати. Засвоювати нове, спостерігати за собою, відстежувати, проводити таку рефлексію відносно того, що відбувається зараз з ними, з їх дітьми, аналізувати і помічати це, і рухатися вперед. А я скажу, що бачити в дітях позитивне, оце позитивне культивувати, самим бути позитивно налаштованими на успіх. Комунікуйте. От просто комунікуйте, спілкуйтеся. Спілкуйтеся, не бійтеся запитувати. З самими собою теж комунікуйте. Оце дуже важливо. І, мабуть, отримуйте радість від спілкування з дітьми і з мистецтвом. І де можуть закарпатські вчителі, закарпатські батьки ознайомитися з вашими роботами та з вашими напрацюваннями? Ну, в Академії педагогічних наук є електронна бібліотека. І практично все, що ми напрацьовуємо, все розміщується на доступному всім сайті електронної бібліотеки. Зараз я адресу не напишу, але пошуковик – Національна академія педагогічних наук України, сайт і електронна бібліотека. Ми можемо одразу сказати про завтрашній захід, наприклад, який буде цікавий, сподіваюся, і вихователям, і вже вчителям, які працюють в початковій школі, і студентам університету. Це в Мукачівському університеті на педагогічному факультеті. Ми будемо проводити круглий стіл і майстер-клас. І запрошуємо від імені організаторів, які, думаю, не образяться, а тільки будуть раді. Запрошуємо всіх бажаючих в 10:30. Для дискусій, для спілкування, ну, і для навчання, для обміну, так, обміну досвідом, так, і для навчання. Дякуємо вам. І вам дякуємо. Успіхів вам, так, успіхів вам, успіхів новій українській школі. І ми віримо, що, звичайно, обов'язково все в нас буде добре. Нашим глядачам, я нагадаю, спілкувалися ми сьогодні про мистецьку освіту. Це була програма «Урок для вчителя». Побачимось, тримайтесь, все буде добре.